Досить порадували наші дівчатка, практично всі зайняли перші місця, перші або друге місце. От, сутички були досить цікаві в плані техніки, тому суперники були, скажімо так, і технічні, і фізично сильні. Ну, але цього разу, як то кажуть, наші здобули перемогу, показали гарний рівень, правильний шлях тримаємо до підготовки на чемпіонат України.